Підбити інформаційну риску вівторка. Мої колеги вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 28 березня. Вітаю вас і сьогодні про таке. Засідання виконкому, затверджені рішення, обурені стоматологи, скорочення штату, бруківка чи асфальт, ремонт доріг, працевлаштування ромів, перспективи роботи, парк відпочинку, будівництво ігрового майданчика, автограф Забужко, візит видатної письменниці, 101-й день народження, секрети довголіття. Рятувальники знайшли тіло 4-річного закарпатця, який впав у річку. Вчора ми повідомляли про пошуки хлопчика із села Лисичево 2012 року народження, який під час гри впав у річку. Дитину шукало 119 людей, повідомляють у ДСНС. Вчора ж близько 16 години знайшли тіло малюка. Його виявили у воді на відстані близько 4 кілометрів від місця зникнення. Затвердили мережу літніх мовних таборів, скоротили штат Мукачівського історичного музею. Ці та інші питання ухвалили члени виконавчого комітету Мукачівської міської ради на засіданні 28 березня. Подробиці Анна Тофт. 23 питання порядку денного затвердили члени виконкому міської ради на черговому засіданні. В тому числі питання щодо прийнятих розпоряджень міським головою між засіданнями виконавчого комітету. Більшість розпоряджень виконали. Розпорядження номер 422 про забезпечення участі в навчальних закладах перенесено на невизначений термін. Розпорядження номер 429 про положення паспорту, фасаду будівлі та ескізу на вивіски виконується по мірі надходження заяв. Про затвердження та введення в дію переліку відомостей, що становлять службову інформацію в виконавчому комітеті. І 105 про затвердження плану основних заходів цивільного захисту міста Мукачева на 2017 рік. Також визначили місця проживання дітей у випадку розлучення батьків, забезпечення дитини майном та надання їй статусу у випадку смерті одного із батьків, встановлення опіки над майном дитини-сироти. Затвердили мережу літніх мовних таборів на базі загальноосвітніх закладів Мукачева, кошторис та штатний розпис цих таборів та зарахували 42 дітей у дошкільні заклади міста. З метою раціонального формування мережі груп на допущення перевищення норми наповнюваності груп дітьми. Просимо дозволити керівникам дошкільних навчальних закладів та дошкільних підрозділів навчально-виховних комплексів зарахувати 42 дитини. Літні мовні табори будуть при ЗОШ номер 2, спеціалізованій школі номер 4, спецшколі номер 16 НВК ДНЗ ЗОШ 1 ступеня гімназії та табори з денним перебуванням при ЗОШ номер 6, 10, 11, 20. Безкоштовний відпочинок для 700 дітей з числа пільгових категорій. Скоротили і 5 штатних працівників Мукачівського історичного музею, в тому числі заступника директора, наукового співробітника та екскурсовода. Наукових співробітників на сьогоднішній день є четверо. Тому вважаю доцільним скоротити одну посаду. Не бачимо сенсу тримати колектив у такому складі, тому що бачимо достатньо людей, які займаються цією роботою, вони повністю можуть забезпечити ту ж саму роботу. Розірвали договір на розміщення сітілайту на вулиці Пушкіна, дозволили перейменувати дві вулиці в районі Івана Франка та погодили створення комісії з визначення розмірів збитків, заподіяних міськраді внаслідок невикористання комунальних земельних ділянок або ж самовільного зайняття їх або використання землі з порушенням законодавства. Збитки, визначені комісією, землекористувач повинен погасити протягом 30 днів, у інакшому випадку матеріали будуть передані до прокуратури. Також члени виконавчого комітету розірвали договір з фізичною особою-підприємцем на перевезення пасажирів автомобільним транспортом у Мукачеві. Це займається один маршрут, 6-1, митрополита Володимира. Підприємець написав заяву на розірвання цього договору. Прийняли рішення про укладання договорів про пайову участь замовників у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Мукачева, де 2% відводиться для житла і 4% для комерції, та надали дозвіл на встановлення меморіальних дошок загиблим воїнам АТО на фасадах освітніх закладів Мукачева. Незабаром Закарпаття офіційно співпрацюватиме із найпотужнішим у Чехії Устецьким краєм. Під час візиту на Закарпатті делегації Устецького краю у серпні минулого року було домовлено про встановлення партнерських відносин між двома регіонами. Це дасть можливість вже цього року додатково залучити кошти для соціального розвитку територіальних громад області у вигляді технічної допомоги із регіональних європейських фондів на виконання проєктів у навчальних та соціально-культурних закладах. Відповідне рішення про співпрацю мають погодити обласні депутати на черговій сесії.
1 квітня 2017 року стартує урядова програма «Доступні ліки». Пацієнти зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або із незначною доплатою. Для цього потрібно звернутися до лікаря, отримати правильно виписаний рецепт та отримати медикаменти в аптеках із позначкою «Доступні ліки». Фармацевтичні компанії на добровільних умовах підписують договіри з місцевими органами влади та стають учасниками програми. Держава компенсує вартість найдешевшого лікарського засобу, який подав заявку на участь у програмі. Тобто, такий препарат пацієнт матиме змогу отримати безкоштовно. Дорожчий препарат, ціна на який не перевищує граничну референту, пацієнт зможе отримати, доплативши різницю між мінімальною ціною та роздрібною ціною обраного препарату. Ліки, ціна на які перевищує референтну ціну у 5 сусідніх країнах, не підпадають під програму відшкодування. Одним із рішень, що ухвалили на засіданні сесії Мукачівської міської ради 16 березня, було про затвердження плану заходів із реорганізації штатної чисельності окремих структурних підрозділів Мукачівської ЦРЛ, а зокрема скорочення стосується і стоматологічного відділення. Наші журналісти поспілкувалися із лікарями, почули й думку керівництва управління охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому. Більше про це знає Олександра Балух, тому подробиці у сюжеті. Лікарі-стоматологи обурені. Кажуть, реорганізація негативно вплине на роботу їхнього відділення. З відділення знову ж таки вивільнять 3 посади лікарів і 2 посади зубних лікарів. То трошки знову таки скорочить наші можливості. Звичайно, воно скоротить і потреби в постачанні нас, забезпеченні нас, звичайно. Ну, це бачення, знову ж таки, керівництва. І лікарів, які мають стаж роботи від 10 і більше, підлягають скороченню. Пільгові категорії населення, звісно, не можуть собі дозволити в приватну клініку пойти і лікувати дітей. Ми не лише город, ми село обслуговуємо. Ну, до нас багато людей звертається. Юрій Шах переконаний, що на якість надання допомоги це точно не вплине. Робитимуть усе, що в їхніх силах. Єдине, звісно, це призведе до зменшення кількості пацієнтів. Вони вплинути може тільки з одної точки зору, що вони будуть і в дальнішому довше чекати під кабінетом, тому що чим менше лікарів лишиться, тим менше можливості їх по часу прийняти. А до приватних лікарів не усі мають можливість звернутися, каже стоматолог. А за коментарем ми звернулися і до керівника управління охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому. Любов Манцич каже, що на утримання стоматологічного відділення щороку виділяють 3 мільйони гривень. Якщо порахувати, скільки нам обходиться утримання стоматологічного відділення, це близько 3 мільйонів у рік. Якби ми ті кошти кинули на надання стоматологічної допомоги на приватні структури, то ми б повністю зняли питання стоматологічного забезпечення населення. І, повірте, мешканці були набагато більше задоволені, як зараз. До того ж, вона наголосила, що стоматологічне відділення – це не бюджетна установа. Лікарі там самі на себе заробляють, не сплачуючи ні за оренду кабінету, ні за комуналку, ні за медичне забезпечення. І повірте, якщо людина ходить на роботу на протязі місяця і отримує зарплату 300 гривень, бо вона стільки заробила, то я не думаю, що людина буде дуже триматися за таку роботу, бо нема глузду взагалі виконувати її. Буде стільки госпрозрахункових працівників, скільки у нас є потреба, а, звичайно, всі інші будуть скорочені. Стосовно надання допомоги пільговим категоріям населення, то вона відзначила, що кошти на лікування для них виділяються за програмою зубопротезування. Пані Манзич запевнила, що управління охорони здоров'я створить усі умови, аби працівники, яких скоротили у процесі реорганізації, змогли працевлаштуватися. Чи в госпрозрахунковому відділенні, чи оформити оренду на базі поліклінічного відділення і продовжити працювати. Однак, чи буде це саме так – питання часу. Тому варто сподіватися, що люди і надалі отримуватимуть якісну медичну допомогу, незважаючи на реорганізацію стоматологічного відділення. Чи не вплинуть такі зміни на якість послуг, що надають мукачівські стоматологи, покаже час. І в продовження теми «Як зберегти здоров'я зубів та білосніжну усмішку» – більше в сюжеті Анни Товт. Катерина стоматолога відвідує регулярно. Дівчинка знає, берегти здоров'я зубів потрібно змалечку. Зуби треба чистити 3 рази на день. Якщо про них не дбати, то вони можуть заболіти.
У дитячому віці формується зубний прикус. Неправильний може стати причиною дефекту мовлення. Змінний прикус починається десь в 6 років, коли виходять перші передні зубики. От вони от перші 4, потім нижні 4 йдуть, потім йдуть премоляри, клики і останні моляри. Ортодонтична патологія – це правильність розташування зубів в роті відносно верхньої челюсті, відносно до верхньої челюсті до нижньої. Здоров'я ротової порожнини залежить від того, як харчується людина. Солодощі та продукти, у яких багато вуглеводів, псують наші зуби. І навпаки, овочі та фрукти містять у собі вітаміни, які необхідні для здоров'я ротової порожнини. 80% хвороб від неправильного харчування. А харчування, воно ж починається в роті. Значить, перетравлена їжа і всмоктування їжі, воно теж починається в роті. Якість їжі, яку їсть, багато вітамінів, багато фруктів, багато овочів. Також стоматолог радить пацієнтам побільше вживати твердої їжі – моркву, яблука, горіхи. Псуються зуби і через нестачу в організмі людини фтору, кальцію та йоду. Вкрай важливою як в дитячому, так і у дорослому віці є гігієна ротової порожнини. На кожний сегмент 10-12 рухів. Получається, хочете вичистити 10-12 рухів підмітаючих, 10-12 рухів кругових і 10-12 рухів підмітаючих. Тож, щоб зберегти здоров'я своїх зубів, потрібно в першу чергу дотримуватись простих правил профілактики, вживати тільки якісну і корисну їжу, дбати про гігієну ротової порожнини, відвідувати лікаря-стоматолога і пам'ятати про те, що будь-яку хворобу краще попередити, аніж лікувати. Тоді білосніжна усмішка вам гарантована. Оперативна інформація від обласного управління охорони здоров'я щодо ситуації у Нижньому селищі Хустського району. Нагадаємо, минулого тижня 13 учнів місцевої школи потрапили до лікарні внаслідок спалаху кишкової інфекції. Станом на 27 березня при бактеріологічному дослідженні біоматеріалу від 13 хворих, які перебували на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні Хустської райлікарні, виявили збудник дизентерії у 8 учнів. У 5 дітей результати досліджень негативні і вони виписані додому. Також виявлено збудник дизентерії у 2 контактних осіб учнів 1 та 4 класів. У подальшому цих дітей госпіталізують до санації. Бактеріологічні обстеження контактних осіб тривають. Станом на 27 березня при бактеріологічному дослідженні відібраних на шкільному харчоблоці села Нижнє Селище взірців та проб навколишнього середовища та персоналу не виявлено росту патогенної флори. Епідеміологічне розстеження та комплекс санітарно-гігієнічних та протиепідемічних заходів триває. На Берегівщині, намагаючись перетнути кордон, українець погрожував прикордонникам Мукачівського загону. Водій автомобіля Міцубісі польської реєстрації, виїжджаючи на територію України через пункт пропуску Косино, відмовився надавати транспортний засіб для огляду. На 21-річного жителя Мукачева склали документи про адміністративне правопорушення. Під час складання протоколів чоловік продовжував вести себе зухвало, погрожуючи прикордонникам фізичною розправою. З цього приводу проінформували співробітників Нацполіції, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Двоє невідомих намагалися спалити ресторан у Мукачеві. Як повідомляють правоохоронці, зловмисники пролізли на дах, облили його бензином та підпалили. Вогонь пошкодив лакофарбове покриття даху. Постраждалих чи травмованих немає. Цей же заклад, додамо, вже горів 20 грудня 2015 року. І цієї ж ночі на вулиці Пирогова горіла аптека у Мукачеві. Причини обох сьогоднішніх пожеж встановлюють. Ремонт доріг, мабуть, найбільш заїжджена усіх ЗМІ. Адже у який куточок Закарпаття та й усієї України не завітаєш, усюди великі чи малі, але ями є. Не виняток і невелике містечко Чоп, що на самому кордоні із Угорщиною. Цікаво, глибина ям вже така, що під асфальтом видніється бруківка. Тамтешні кажуть, нехай би зірвали дорожнє покриття і залишили бруківку, яка служитиме ще багато років, аніж неякісно зроблений ямковий ремонт. Чиновники відповідають, це економічно невигідно. Детальніше про дилему – асфальт чи бруківка? Ірина Ковальчук. Ями, пошкоджений верхній шар дорожнього полотна – перше, що зустрічає відвідувачів прикордонного містечка Чоп. По порівнянню за Чоп виїхати, звісно, більш-менш. Ну, не сравнить с венгерскими дорогами. Я читала, что все мирное,
призначение самой худшей дороги во втором месте – это в Украине. И что нам с этим поделать? Приозерная, вот, знаете, где эта улица. У нас тут Памира тоже делают. Під ямами на вулиці Головній видніється бруківка. Це викликало дискусію серед населення щодо доцільності, як кажуть люди, встелити її асфальтом. Лиш би тільки що взяли, щоб було нормально, щоб можна було в ньому ходити. Я знаю, який краще. То, що далі держиться. Ні? Асфальт, звісно, асфальт. Тут камінь 100 років, що буде держатися. Це треба таких людей питати, хто знає, розбирається. Ну, як розбирається, хто займається містобудуванням, може, дорогами, ремонтними роботами дороги. Переполох в місті стався, тому що ми здивуванням побачили, що ж знаходиться під асфальтом, який періодично руйнується і яма на ямі. Ми побачили, що там бруківка в чудовому стані, вона вимощена. Вздовж дороги навіть вимощені лінії, і за роки покриття асфальту воно утрамбувалось, тобто фактично в ідеальному стані. Депутат міської ради каже, звертався до фахівців за консультацією щодо можливості зняти асфальтобетонне покриття з дороги. Ми підходили до майстрів, які займалися ямковим ремонтом на цій дорозі, і я поцікавився, як же ж проходить от яка ж зв'язка між асфальтом і бруківкою? На що вони сказали, що фактично ніякої, тому що сам матеріал бруківки, він є плоский і зв'язка незначна. І якби зірвати цей асфальт і пустити його на переробку, то ми могли б за рахунок цього асфальту зробити ямковий ремонт на інших. Нещодавно подібна ситуація виникла у місті Іршаві. Чиновники підтримали ідею тамтешніх, навіть більше того, запланували бруківку перекласти наново у місцях, де вона просіла. В Іршаві подібна ситуація, де, так би мовити, відкопали багатолітню бруківку. І ми знаємо, що термін експлуатації цього матеріалу дорожнього, він набагато більший і довший, ніж асфальт. Але ми відкинемо ремонти мінімум років 5-10. Аби дізнатися, яке рішення приймуть чопські чиновники, звернулися до заступника міського голови. Бруківка була покрита асфальтом в 79-80-му роках минулого сторіччя, то перед Олімпіадою було зроблено. Після того в цей момент була перероблена лівньова каналізація, тобто вона була на більш високий рівень піднята, тобто профіль доріг трошки змінився. Таких вулиць дуже багато в місті Чопі, які бруківка була закатана саме асфальтом в цей період часу. Наразі чиновники з закінченням зими вирішили розпочати ремонт дорожнього полотна міських вулиць. Після цієї важкої зими, котра була, на жаль, руйнування доріг більше, ніж завжди, але вже на сьогоднішній день ми 7 вулиць ремонтуємо, ще 12 вулиць намічено до поточного ремонту, і 2 вулиці будемо капітально відновлювати. Загалом на ремонт доріг виділили 2,5 мільйони гривень. Депутатський корпус Закарпатської облради просить чітко встановити планові надходження платежів для закарпатської митниці, адже від їх перевиконання в рамках експерименту кошти будуть скеровані на поточний ремонт доріг. У ході другого пленарного засідання сесії облради краєві обранці ухвалили рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо прискорення доведення індикативних показників надходжень митних платежів до Закарпатської митниці ДФС, яке скерували до Кабінету міністрів України та Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. У зверненні депутати просять прискорити доведення індикативних показників надходжень митних платежів до регіональних митниць ДФС, у тому числі і Закарпатської. Мукачівців знову штрафують за засмічення міста. Працівники муніципальної поліції Мукачева проводять рейдові перевірки дотримання містянами правил благоустрою. На 10 містян складено протоколи про адміністративне правопорушення за засміченням міста та організацію сміттєзвалищ. Такі випадки фіксували муніципали на вулицях Петепі, Окружна, Берегівська, Масарика, Свалявський. Всі вони понесуть адміністративну відповідальність. Розмір штрафу за порушення правил благоустрою від 340 до 1360 гривень. Додамо, нещодавно 12 мукачівців отримали штраф за спалювання сміття.
Долина нарцисів під загрозою. Кислотні дощі з Європи зупиняє український масив Карпат. Тут вони і випадають. Про це заявив Остап Семерак, міністр екології та природних ресурсів України. Він зауважив, що справи ще гірші, бо у 2016-му були опубліковані результати дослідження ВООЗ, які демонструють, що Україна перша в Європі за рівнем смертності від забруднення повітря на 100 тисяч населення. Нагадаємо, нещодавно горіла трава у долині нарцисів, але, як повідомляє адміністрація заповідника, загрози цвітінню унікальної долини немає. В Ужгородському центрі зайнятості говорили про працевлаштування ромів. Сьогодні це питання залишається актуальним. Відомо, що значна частина громади має освітні проблеми, не вміють читати і писати. Які вакансії підходять для громадян та скільки ромів уже працевлаштовані – детально із сюжету. Дискримінації чи нетипового ставлення до ромського населення з боку роботодавців Ужгорода немає. Представників цієї громади беруть на роботу до різних організацій та державних установ. На сьогодні з 6-тисячної громади працевлаштовані близько 1000 осіб. Тільки за минулий рік завдяки Ужгородському центру зайнятості офіційно працевлаштувалися 200 ромів. Більшість ромської громади, яку ми бачимо, що вони все ж таки працюють в комунальних структурах, але це правильно. Тому що, ну, якщо немає роботи, а люди все ж таки в пошуках роботи, тобто таке товариство, як АВЕ, КШЕП, ЖЕКи, розумієте, які ще існують, там багато ромів працюють. Складна ситуація із працевлаштуванням для ромів без освіти. Цьогоріч з'явилися 20 нових роботодавців і ще понад 800 нових вакансій. З їхнього числа лише 5% підходять для цієї категорії населення, тому міський центр зайнятості співпрацює ще й з освітніми закладами, де навчаються роми, аби показати перспективу працевлаштування. Коли не мають освіти, то це можуть такі вантажники, прибиральники. Да? Тому і тут ставиться питання, щоб більш престижно, це треба, щоб здобули професію. Тому що ми проводимо і профорієнтаційну роботу в школах, і зараз наші спеціалісти проводили екскурсії і на підприємствах для дітей, які навчаються в школах ромського населення, де показали, що після навчання вони можуть здобути і навіть в яких учбових закладах міста Ужгорода ту чи іншу професію. Наразі ж однобоко це гостре питання вирішити неможливо, тому за круглим столом депутати Ужгородської міської ради, представники ромської громади та роботодавці обговорюють наболіле. Майже 80% жителів Західної України заробляють замало для гідного життя. Це дані опитування. Соціологічна група вивчила, наскільки українці задоволені власним матеріальним становищем. Тільки 14% опитаних сказали, що заробляють достатньо, і це загальний показник по Україні. Найбільше задоволених своїми статками проживає саме на заході країни – 17%. Цілком можливо, що це пов'язано з тим, що значна частина жителів цих областей їздить на заробітки. Водночас 83% українців кажуть, що грошей їм не вистачає. На заході цей показник дещо менший, але суттєвий – 79%. Цікаво, що 54% опитаних вважають, що бідним бути не соромно, а 73% переконані, що соромно бути багатим. Чопського Леніна продали за аукціону за понад 250 тисяч гривень. У торгах взяв участь один учасник, який купив об'єкти за початковою вартістю. Скульптуру передали у користування, а бюджет міста поповнився на 253 тисячі 931 гривню. На цьому ж аукціоні не продали автомобіль ГАЗ АО 2225 у зв'язку із відсутністю заявок на придбання. Чопська міська рада розпочала переговори щодо повторного продажу машини за методом зниження ціни, повідомляють у Чопській міській раді. У Хустському парку відпочинку оновлення, щоправда, поки не завершене. На найменших хустян чекає нове місце для розваг – дитячий ігровий майданчик, будівництво якого вже стартувало. Наразі ж роботи тривають. Ще рік тому Хустський парк відпочинку лише готувався до відкриття. З десяток років він був на замку і чекав на реконструкцію. Наразі ж відкритий і оновлене місце для відпочинку вподобали всі, особливо мами з дітьми. Однак досі парк більше нагадував сквер, де можна тільки прогулятися. Наразі ж на території почали будувати дитячий ігровий майданчик. Зробили красиво, але було б краще, якби було більше для дітей щось, погратися, возитись. То зараз облаштовують ігровий майданчик, бачите? Так, це вже краще буде, ніж
просто гуляти, діти бігають, один одного забирають іграшки, а немає де ні повозитись, ні покататись, нічого. Вже гарно зробили, могли б ще нам щось трошки зробити, якусь качельку. Я взагалі дуже добре, що так зробили реставрацію. Добре. Взагалі хуст гарно зробили. Нове місце для ігор і розваг, хоч ще й не добудоване, але вже збирає чимало дітлахів різного віку. Мені тут подобається, як гарно тут зробили щось. Мені подобається, що діти гарно граються, говорять гарно. Мені подобається в парку там ойдатися і кататися на каруселях і сяк робити. І так робити? Що найбільше подобається тут на цьому майданчику? Горка і качелька. І ти радий, що є в парку таке місце для відпочинку? Так. Да. Радий? Да. Часто сюди приходиш? Так. Да. Власне, тут уже встановлені лавиці, гойдалки, гірки, різні цікавинки. Однак поки немає спеціального покриття, аби дітям було безпечно гратися. Тому пильне око дорослих не завадить. Місцеві кажуть, що відповідний настил згодом буде. Так їх запевнили підрядники. Майданчик, місце для велосипедів їм поки що таким маленьким достатньо. Великим, може, треба вже і каруселі нашим, досить качель, горок. Майданчик – то для нас саме те, що нам не вистачало. Зрештою, діти та їх батьки безмежно раді подарунку. До слова, будується майданчик власним коштом одного з місцевих підприємців. Мукачево відвідала видатна українська письменниця Оксана Забужко. На зустріч із літератором прийшла чимала кількість поціновувачів її творчості. Окрім цікавої бесіди, всі присутні мали змогу придбати її книги та отримати автографи. На зустрічі із Забужко побувала і наша знімальна група. На Закарпаття письменниця привезла чимало своїх книг – «Шевченківський міф України», «Музей покинутих секретів» та презентувала збірник статей, есе, інтерв'ю та роздумів про інформаційну війну під загальною назвою «І знову я влізаю в танк». Теза про те, що тепер у війнах атакують не міста, а мізки, яскраво відображає суть терміну «інформаційна війна». І її проти України вже доволі довгий час веде Російська Федерація. 10 років, починаючи від 2004 року. Всі західні ЗМІ з подачі російських кореспондентів створювали образ України як країни оцієї самої failed state, отої, котра має розпастися, значить, отої, котра там на схід і захід поділена, значить, захід про європейський, схід про російський, значить, захід католицький, схід православний. Біполярність цивілізаційна, нібито. Це письменниця зрозуміла ще у 2007 році, коли в Німеччині до неї підійшли представники спецслужб і запитали про розпад України. Вміло розставлені акценти, тим більше в країні, яка свого часу також була поділена на східну і західну, зробили свою справу. Україні створили імідж хворої держави, яка невдовзі припинить своє існування. Книгу «І знову я влізаю в танк» сама авторка називає вимушеною. Це її спроба поділитися з читачами досвідом спротив на інформаційному фронті. Чесно, я зробила все, що могла, і я нею задоволена. Це не означає, що не подобається. Я кажу, я її не люблю, так як не люблю війну, тому що це вимушена книга, це не планова дитина. Це те, що я радше би, скажімо, якби світ був добрішим, кращим, і в ньому не було зла, то я би собі сиділа де-небудь, знаєте, в якій-небудь письменницькій резиденції і писала би роман про любов. Крім того, чималу увагу Оксана Забужко присвятила і перевиданій книзі «Шевченківський міф України». Зізнається, що публікувала її для вузьких літературних кіл, однак філософський аналіз здобув популярність і серед пересічних читачів. Коли раптом все оживає, повертається і звучить, і, як це, значить, мені однаково, що буду... Я живу в Україні, що ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Як сказав один мій знайомий, откуда він знав? Ось вам вся формула інформаційної війни. Загалом на зустріч з Оксаною Забужко, що проходила у великій залі міської ратуші, прийшло чимало читачів. Кажуть, що з нетерпінням чекали на можливість послухати автора наживо і взяти автограф. Щаслива, що я її побачила, послухала наживо. От, і гарний день сьогодні в мене через це. Я дуже рада, що придбала книгу про Шевченка.
тому що фігура неоднозначна. Ми насправді в школі не дуже його, можливо, любили, але кожному українцю потрібно знати, що було насправді. Я думаю, що такі люди, такі письменники, такі видатні постаті в нашій сучасній історії українській мають приїжджати в Мукачево почаще. Ми завжди будемо з радістю приходити на їхні зустрічі, чути їхні думки. Мені вона цікава і як людина, і як письменник. І, звичайно, як тут лінуватися, якщо така людина поважна приїхала до нас в Мукачево. Оксана Забушко приїхала на Закарпаття у рамках фестивалю «Березневі коти». Організатори кажуть, що вже декілька років поспіль запрошували письменницю взяти участь, однак через щільний графік літератор відмовлялася. Насправді Оксану Стефанівну ми вже 7 років поспіль запрошували, і нарешті зірки склалися, все вийшло, і в неї, і ми змогли все ж таки її привезти до нас. І дуже чудово, що не тільки в Ужгород, а власне і Мукачево, і Бергово побачить. На завершення заходу Оксана Забушко провела автограф-сесію. Свій 101-й ювілей цими днями відсвяткувала ще одна жителька Рахівщини. І якщо такий вік у більшості людей асоціюється із немічністю, то це аж ніяк не стосується пані Ніци. Із бабусею Живчиком поспілкувалася Яна Шершун і спробувала вивідати її секрети активності та довголіття. Ніца Іванівна свій ювілей відзначає у колі рідних. Невістка та онук постійно біля неї. Кажуть, що вгледіти за жвавою бабусею не так легко. Вона постійно в русі. Баба дуже активна, і зараз вже вона не може сидіти навіть ні 10 минут. Треба з нею строго, щоб вона сиділа. Щоб вона ходить, видиш, скільки нас, отак, цілий день. Знаю, як його держати, ці ноги. Не боліє, кушає нормально, одягається нормально, нічого не інтересує. Знімальну групу пані Ніца зустрічає також дуже енергійно. Бадьоро прямує на зустріч, як бачимо, без стороннєї допомоги. Хоча родичі стверджують, бабуся інколи аж занадто активна, а тому час від часу потрапляє в халепи. Наприклад, декілька років тому впала з горища. Численні переломи, як наслідок, лікарі прогнозували найгірше. Однак бабуся вирішила інакше і вже відзначила свій 101-й день народження. Секрет мого довголіття у роботі. Ми постійно працювали на полях, у колгоспі, сіном. А ще я по можливості намагалася допомагати людям. Це однозначно продовжує життя. Бабуся має 2 дітей, 7 внуків та 9 правнуків. Каже, що дуже добре пам'ятає, як нянчилася з онуками. Пригадую, що яким маленьким він народився. Я постійно біля нього ходила, пеленала, колисала на руках, нянчила, доглядала. Онук пані Ніце каже, що в їхньому роду це не перша довгожителька. Дуже рада, що у нас така бабуся. Хоча у нас в сім'ї довгожителів багато, це по лінії отця. А у нас по лінії мами теж довгожительниця, бабушка, прабабушка моя, 103 роки прожила, правда, вже її нет з нами, к сожалению. Ніца Іванівна на здоров'я не нарікає. І у 101, каже, почуває себе краще, як у 70. Ювілей відзначає з радістю, каже, що гостей завжди любила. Цьогоріч до привітань долучився і народний депутат України Василь Петьовка. З днем народження! Здоров'я вам, щастя, родинного тепла, затишку. І ще багато років жити. Це вітання від Василя Васильовича, ці квіти. Крім того, бабуся в якості подарунка отримала і пральну машину. Обіцяла освоїти і користуватися нею самостійно. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 28 березня. І вже завтра у часі ви побачите. Нові вікна, оновлена церква на Рахівщині, відновлення шляхів, ремонт доріг Іршавщини, користь чи шкода, вплив комп'ютерів на здоров'я. На цьому у нас все на сьогодні. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соціальній мережі Facebook. На все добре!